Група озброєних злочинців із 6 осіб вночі під'їхали на авто до будинку родини працівника водоканалу. Розбійники точно знали, що в помешканні є гроші і немалі. Хата потерпілих знаходиться на віддаленому хуторі Заріжницького району. Особи в балаклавах увірвалися всередину. Спершу зв'язали 5 дітей, найменше 6 років. Далі приступили до батьків. Найбільше катували жінку. Мордуючи господарку даного будинку, значить, вона наважилась віддати відразу 3 тисячі доларів США, після чого один з нападників, застосувавши пістолет як на даний час ймовірно травматичний, значить, здійснив постріл в ліву стопу, лівої ноги. Значить, після цього вона потрапила і доставлена, на даний час знаходиться в лікарні Заріжницького району. Остерігаючи за життя своїх дітей, подружжя вказало, де знаходяться кошти. Це більше 20 тисяч доларів. Після отримання бажаного злочинці сіли у авто та зникли. Дружині дивом вдалося вирватися із пастки та викликати допомогу. Враховуючи злагодженість дій злочинців, оперативники відразу зрозуміли, що це діяла група професіоналів за отриманою заздалегідь інформацією. Менш як за 2 доби припущення полісменів підтвердили. В сусідній області один з людей, які вчинили цей злочин, житель сусідньої області і мав деяке відношення до цієї сім'ї, які стали потерпілими. Тому в них були відомості про те, що по місцю проживання потерпілих знаходиться певна сума грошових коштів. Через те їм було і відомо, яким шляхом можна проникнути до будинку, хто в будинку знаходиться. І підготовка до цього злочину стала можливим тільки через те, що була людина-консультант. Цим консультантом виявився 21-річний племінник потерпілої жінки. Родом з Волині. Він розказав своїм раніше судимим колегам, де проживає ця родина, коли краще сюди під'їхати і вчинити розбій. Його та ще 3 підозрюваних оперативники затримали на території Одеської області. Розбійники пересувалися у своєму авто. Вік злочинців – від 24 до 28 років. Усі мають кримінальне минуле, судимості за скоєння майнових злочинів. Речові докази вилучені, прилучені до кримінального провадження. Вина осіб доказана в повному обсязі. Вилучені, значить, мобільні телефони вилучені, ноутбук вилучений, вилучені грошові кошти. Валюту злочинці ще не встигли витратити, тож після завершення усіх слідчих дій поліцейські мають кошти повернути сільській родині. Наразі 4 розбійників затримано та перебуває під вартою. Свою вину визнають повністю. Пошуки ще 2 причетних до злочину тривають.